Вон, смотрите, пожарники. Ну що ж, ми почули голоси молодших школярів 32-ї школи, які прямо з вікна класу спостерігали за цією пожежею. Ба навіть зробили декілька фото і засняли коротке відео події. Ми бачимо згорілі останки автівки. Видовище жахливе. Всередині суцільна гарь. Метал обгорілий. Покручений. Ось з іншого ракурсу, ну, практично все знищено, розкидано. Уявляю, яка тут була температура. Ага, знак на газу. Кришка бензобака вивернута. Напевно, був фонтан вогню, і навіть дивно, як це все не вибухнуло. Колеса розірвані. Капот понівечено. Швидше за все, назавжди. Ага, а ось і номер SA0125SO. Загалом видовище моторошне і неприємне. Відчувається різкий запах горілої гуми, і навіть дощ цьому не завада. Нагадаю, що все це відбувалося перед вікнами школи. Хоч добре, що не під час перерви. А ось, скоріш за все, і власник автівки. Да. Добрий день. Ну, пару слов скажіть, що там произошло. Громада Черкаси. Возгорание из-под капота. Возгорание? Це не підпал, це саме возгоряння. А за власник машини, так? Да? Да. Яка марка? Opel Omega. Ну, я питався затушити. Ну, це вночі, коли було, відбулося? 9 ранку. Тобто, я бачу поліцію, але ж вони вже поїхали, тож да. зафіксували все. Приїжджала і пожарна машина. Застрахована хоча б автівка? Ну, застрахована, ну, страховка, це не каска повинна. Як? Щоб машини купували. Ні, так, машина нормальна була, просто що так вийшло, може пробувати, може ще. Не скажу вам. Тобто від цього ніхто не застрахований, так? Від цього ніхто не застрахований. Зрозуміло, ну що ж, співчуваємо вам, бажаємо триматися. Це канал Громади Черкащини.